Фракція сьогодні ухвалила рішення звернутися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з тим, аби все-таки розподілити кошти, які були конфісковані, колишні кошти Януковича, оскільки все до сих пір не зрозуміло, куди підуть ці кошти. Ми наполягали на тому, що частина має йти на потребу безпеки і оборони. В цьому є нагальна потреба, особливо після того, як в нас згоріли склади зі зброєю. Нам сьогодні запаси ці треба поновлювати для того, щоб дивлячись, як Росія розгортає зараз свої військові частини по всьому периметру кордону, ми маємо зробити все можливе для того, щоб Україна була захищена. Бо повірте, зараз це здається менш важливим, але якщо, не дай Бог, загострення відбувається, то більш пріоритетної теми ні для кого насправді і немає. І тому нам треба сьогодні чітко визначити, куди ці кошти будуть розподілені, щоб це робив не Кабмін на власний розсуд, а все-таки це робили і фракції коаліції.